7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Проросійські окупанти і далі ігнорують режим тиші на Донбасі. Попередньої доби противник атакував із гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї неподалік Новолуганського та Лебединського. За попередніми даними, серед українських оборонців ніхто не постраждав. Тим часом поблизу Мар'їнки бойовики нарешті надали гарантії дотримання режиму припинення вогню. Там місцеві мешканці уже понад тиждень живуть без електрики. Через негоду знеструмлені понад півсотні приватних будинків. Сьогодні ремонтні бригади розпочнуть лагодити лінії електропередач. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Лабіринтом розбитих технічних будівель та вщент знищених дачних хат нас ведуть до самої лінії зіткнення. Біля нуля, тобто бліндажів і окопів, за якими вже прострілювана ворогом територія, передова звучить інакше, значно агресивніше. Передові позиції під Авдіївкою. Постійно лунають чи то постріли, чи то вибухи. Тож пересуватися тут треба дуже обережно. І ще вранці тут пішов сніг. Все навколо вкрило товстим білим шаром. Напереду прийшла справжня зима. Проте для військових це норма, яку вони називають тишею. Перестрілку роблять, нарушають режим. Все, ти ж не можеш тут, що ти побачив, діляє перестрілку. Це ми називаємо спокійною обстановкою ще. Поряд зі зброєю помічаємо боєприпаси іншого типу. Так хлопці зустрічають перший сніг. Нас скучно, просто на пасту ходимо, по кругу гріємо, все, от сніжки ліпимо. Проте така погода створює і серйозну загрозу. Коли йде сніг, ворожі диверсанти у маскхалатах можуть спробувати підійти ближче. Тож треба бути напоготові. На одній із позицій нас зустрічає військовослужбовець на позивний «Дикий мічман». Просто служив в Одесі, в авіаційній частині, а там у нас мічмани були. Морська авіація. Пояснює, чому бойовики так багато стріляють у день. Це прострілка, це спеціально виводять зараз. Просто, скоріше, снайпера вже заїхали. Провоцирують такі речі систематично. Просто вже люди не перший день. Ми такі речі не ведемося. Дикий мічман показує нам головний трофей на цих позиціях. Його, можна сказати, відбили у бойовиків. Майже. Кот, коли у нас був бой, все закінчилось, і під утро прийшов котяра к нам. І з цього періоду він живе. Ну, він періодично туди похажує, назад повертається. Ми так ласково сепаром називаємо. Хорош такий. А ну туди то? Туди, на ту територію він сходить, там буквально, ну, час-два нету його, потім ми бачимо камеру, як він повертається, тільки хвост видно. Проте бійці вдають, ніби про перетин котом лінії фронту нічого не знають. Доки працюємо, ворожі постріли стають загрозливими. Нас виводять подалі в тил, тож перші дні зими на передовій видалися гарячими. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». 5 сценаріїв реінтеграції окупованих територій Донбасу затвердили в Офісі Президента. Напередодні Володимир Зеленський провів нараду в рамках підготовки до зустрічі Нормандської четвірки, повідомила прес-служба глави держави. Щоправда, подробиць цих сценаріїв не розголошують. Президент наголосив, врегулювати конфлікт на Сході можна лише через дипломатію, а не в військовий спосіб. Перед зустрічю у нормандському форматі відбудеться ще засідання РНБО, йдеться у повідомленні. Розслідування справ Майдану та перезавантаження ДБР. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про роботу Державного бюро розслідувань. Документ передбачає дочасне припинення повноважень голови відомства Романа Труби та його команди. Новий очільник самостійно керуватиме правоохоронним органом, ставитиме заступників, але й відповідатиме за роботу бюро сам. Директора ДБР призначатиме президент за поданням комісії після відповідного конкурсу. А ще у відомстві створять управління із розслідування злочинів Майдану та заберуть туди слідчих із прокуратури, які раніше вели ці справи. Для забезпечення безперервності та ефективності досудових розслідувань слідчі органів прокуратури, прокурори можуть бути переведені за їхньою згодою до Державного бюро розслідувань без обов'язкового проведення конкурсу, якщо вони до спливу строку проводили досудове розслідування або здійснювали процесуальне керівництво не менше 4 місяців поспіль. Врятувати екстрену медицину закликали у Львові. Працівники швидкої вийшли на протест. Вимагали від обласних чиновників гідної зарплати і пояснень, яких розкаже Христина Гашенко. Руки треба.
Десятки працівників швидкої медичної допомоги вийшли на пікет. Кажуть, на майже мільйонне населення в місті з необхідних 80 працює лише 20 машин. Важко, тому що викликів є надзвичайно багато. Працівники втомлені, важкі виклики. У нас немає належного устаткування, у нас машини зношені. Підвищити зарплату також вимагають працівники центру екстреної медичної допомоги. Розвозчик піци має не менше 15 тисяч. Можна на офіційних сайтах глянути зарплату. Я працюю на повну ставку, на руки получаю 3700. З обласного бюджету медикам центру екстреної медичної допомоги цього року надали 30 мільйонів гривень. Їх протягом кількох місяців виплачували як премії. У вересні гроші закінчилися, і лише в листопаді людям додали до мінімальної зарплати трохи більше 1000 гривень. А де наша зекономлена зарплата? По штаті 200 водіїв, 220 водіїв. Працює скільки водіїв? Скільки машин на лінії? 20 машин. Де ця зарплата цих водіїв? І так взятися по фельдшерах, по медсестрах, по лікарях, по всіх. Натомість бухгалтер та офісні працівники премію отримали, кажуть у профспілці. Тут в людини без премії уклад більше 4 тисяч, і ви їй даєте премію в такому ж розмірі. І на руки їй виходить 422 плюс 9555. Ітого виходить більше 14 тисяч на руки. Виконують важливу роботу, тож і отримують премії, пояснює керівник центру екстреної допомоги. А гроші виділили саме із зекономлених на зарплатах. У нас є дуже величезна робота. Вона веде статистику, аналітику всієї діяльності нашого центру, без якої ми робити не можемо робити будь-яку діяльність. В подальшому це планування, це результат аналіз попередньої роботи. Премії будуть, обіцяє медикам заступник голови Львівської облдержадміністрації. З урядом України, голова ОДА, депутатський корпус обласної ради були звернення щодо вишукування додаткових коштів. Отримана стабдотація. Як ще раз повторюю. Плюс 10 мільйонів гривень. Гроші на премії планують надати після 10 грудня. Пообіцяли перевірити законність доплат офісним працівникам центру. А керівництво медзакладу доведеться шукати роботу. Спеціальна комісія облради вирішила обрати нового керівника центру. Христина Шанко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львів. Дональд Трамп тиснув на Україну, щоб отримати компромат на Байдена задля перемоги в наступних виборах. Про це йдеться у звіті, який затвердив Комітет з питань розвідки Палати представників США за результатами розслідування з імпічменту. Тепер документ передадуть до юридичного комітету Палати представників. Слухання щодо цього розпочнуться сьогодні. Планують допитати 4 свідків. Автобус з українцями перекинувся на трасі у Воронезькій області Росії. Він прямував за маршрутом Запоріжжя-Ростов-на-Дону. Постраждали 8 пасажирів, один із них у тяжкому стані, повідомили у консульстві України в Російській Федерації. Усіх потерпілих шпиталювали. За попередньою інформацією, водій автобуса не впорався з керуванням на засніженій дорозі. 23 людини загинули через пожежу на фабриці у Судані. Близько 150 травмовані, кілька з них у критичному стані. На столичному керамічному заводі здетонував газовий балон. Попередньо це сталося через технічну помилку одного з робітників. Усі обставини інциденту встановить слідство. За словами очевидців, вибух був настільки потужним, що цистерну відкинуло вбік на кілька десятків метрів. Супутник – символ Олімпійських ігор – презентували у Токіо. 30-сантиметровий пристрій, оздоблений фігурками двох найпопулярніших героїв японських коміксів аніме. Навесні наступного року його доправлять до Міжнародної космічної станції, а звідти виведуть на орбіту. Довкола планети супутник обертатиметься протягом усього періоду змагань і надсилатиме на Землю фото і відео, відзняті з космосу. Унікальне видовище біля західного узбережжя Італії. Неподалік Генуї берегова охорона побачила 3 китів. Незвичних гостей помітили і науковці. Що саме привело морських ссавців до портового міста, невідомо. Таке трапляється вкрай рідко. За словами біологів, за останні 200 років у Лігурійському морі китів бачили лише 10 разів. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.